Итак, червона машина, приїхала баба, пішла платить. Опа, бак. Опа, а бак з другої сторони. Йоп твою мать. І стояла з тієї сторони, об'їхала по кругу. То все одно вона ж стала так само було. Понимаєш? Ага. Вона ж стояла так само ж. І зараз об'їде. Блядь, це пізда. І об'їжджає знову ж так. Як ти думаєш, вона бачить, що я її знімаю? Ні. Бля, це жопа! Диви, диви, це пізда. Ай, блядь! О! А бак-то з другої сторони, блядь! Диви! Ёб твой, бак з другої сторони! Я не могу, твою мать! Ну це, блядь, нарочно не придумаєш. Баба за рулем. І він достане на ту сторону. Ух, блядь. Спаситель. Що б ти бідно робила? Це я, мабуть, покрою чистила. Ну все, заправляємось.